Блокада Донбасу на руку Росії. На цьому зійшлись міністри, депутати і металурги. Заводи на межі закриття, на виробництві не вистачає вугілля. Його доведеться купувати за кордоном. Як варіант в Росії, але там вже почали накручувати ціни. Підприємства зазнають збитків, співробітники залишаються без роботи. Чим обернулась блокада для України – дивіться далі. Другий місяць блокади Донбасу. В Україні надзвичайна ситуація в енергетиці. Над країною нависла загроза віялових відключень світла і відсутності тепла. І головне – відсутність мільярдних надходжень до державного бюджету. Представники галузі, депутати, міністри і прем'єр зібралися, щоб намітити план дій. На переговорах відсутні лише організатори безстрокової акції. Володимир Гройсман запевняє, намагався вийти з ними на зв'язок, але марно. Публічно звертаюся сьогодні до штабу блокади, шановні дорогі друзі. Будь ласка, прошу всіх керівників блокади разом відвідати по черзі всі підприємства. Це десятки тисяч українських родин, українських людей, які потребують від вас пояснень, що ви робите, навіщо ви це робите. Хто вас мотивує це робити? Прем'єр запрошує учасників блокади на підприємства. Не просто так. На заводах вже почалися незворотні процеси. Сумарні наслідки блокади для України, для української промисловості. Зниження валютної виручки – 3,5 мільярда доларів по году. Недополучення поступлень в бюджет – порядка 4 мільярдів гривень. І це лише початок. Якщо минулий місяць частина підприємств протягнули на старих запасах вугілля, то вже в наступному місяці йому доведеться шукати альтернативу. Компанія ДТЕК працювала і буде працювати виключно в рамках українського правового поля. І якщо у нас не буде можливості працювати, то наші підприємства перестануть виробляти продукцію і вугілля, яке ми поставляли в Україну. Це 37 тисяч чоловік, 2 мільярди гривень налогів. І це вынуждена необхідність України виходити на внешні ринки для закупки не менее 9 мільйонів тонн антрациту. Що це означає? Що немедленно ціна на антрацит виросте мінімум на 30% на внешніх ринках. В февраль ми отработали там з убитком 178 мільйонів. Це тільки за счет змінення структури. Тобто у нас вийшли вугілі українського походження, наші краснодонські вуглі, і я був вимушений їх замістити американськими вуглями. В марті, я думаю, що убитки будуть ще вище. Виробництво скорочується, заводи зупиняються. Металургійні підприємства часто містоутворюючі. Тисячі українців залишаються без можливості працювати і заробляти. Програє вся Україна. Якщо взяти тільки Маріуполь, то якщо почнуть встановлюватися, починає там з моєго підприємства, на якому сьогодні 17 тисяч чоловік працює, і 50 тисяч – це їхні сім'ї. Візьмемо середньостатистичне, на 3 умножимо сім'ю. Кроме того, в Маріуполі є ще ряд крупних підприємств. Ми маємо ризики того, що ми отримаємо по одному місту більше 100 тисяч чоловік, які залишаться без средств. Суспільство просто не розуміє наслідків того, що сьогодні відбувається. Бо якщо взяти ризики втрати 3 мільярдів доларів валютної виручки, ризики втрати майже 4 мільярдів гривень в бюджеті податкових надходжень і ризики того, що кілька десятків тисяч людей залишаться без роботи, це означає просто країну затягнути в прірву бідності і хаосу. Учасники блокади, схоже, непохитні. Міністр внутрішніх справ нагадує, така поведінка на залізничних переїздах тягне за собою відповідь перед законом. Я тут напряму обращаюсь к уважаемому меру Львова, господину Садовому, главе фракции самопомощи Березюку. Вы несете эту ответственность. Вы принимали эти решения. Что касается контрабанды, давайте тоже никого друг друга не обманывать. У нас контрабанда через западную границу, вся страна знает, гораздо больше, чем через восточную. Уже завтра Кабмін затвердить нові правила ввезення та вивезення товарів з непідконтрольних територій, пообіцяв прем'єр. За словами Гройсмана, уряд врахує особливості так званих критичних позицій, без яких Україна може втратити свою незалежність. Віра Свердлик, Богдан Стрілець, деталі.